що я буду писати вірші, що це буде популярно. Найбільший успіх для мене – це коли я знаю, що я щось добре написав. Текст такий вже живе поза тобою, він вже живе поза тобою. І він живе в читацьких інтерпретаціях, а не на сторінках книжки. До Луцька ми разом з президентом Міжнародної літературної корпорації «Меридіан Чернівець» привезли нову книжку, видану співпраця з «Меридіаном». А для мене це також книжка в співавторстві з журналісткою Євгенією Нестерович. І це така книжечка, яку ми назвали для себе «Коротка теорія всього», бо, власне кажучи, це таке довге інтерв'ю, але структуроване на дрібні сегменти, де ніби переказуються всі найсукровенніші знання про цей світ. Ну, зрозуміло, що такого мало не біблійного масштабу книжечка мала би якось іронічно це все обігрувати. Очевидно, що ми не претендуємо на те, щоб оповісти все про цей світ, але в кожному разі нам хотілося зробити щось на кшталт, ми для себе це так назвали, на кшталт довідника для тих, хто випадково потрапив на цю планету, не розуміє, що діється, що відбувається, не знає, як поводитися. Можливо, це буде такий порадник для тих, хто хоче бути щасливий сам із собою, хто хоче, щоб йому було добре самим із собою. Я думаю, що цього прагне кожен, бо якщо нам погано самим із собою, то як не може бути добрим з кимось? Спочатку треба навчитися любити себе, потім, очевидно, ці методи можна і на інших проєктувати. Ви один із авторів книги, ви щаслива людина? Ну, це якби не залежить від того, автор є книги чи не автор. Так, я можу сказати, що принаймні останні кілька років я абсолютно щаслива людина. Хоча щастя, як відомо, це такий дуже короткотривалий, так би мовити, стан нестійкий, то я би радше би говорив про радість усвідомленого існування. Ну, от якось так. Як ви уявляєте свого читача? Ну, там мій читач змінюється, аудиторія змінюється, власне, і той читач, якого я колись вважав своїм, і він, можливо, залишився моїм, але змінився разом зі мною, подорослішав, постарішав, набрався якогось досвіду, взагалі може по-іншому ставитися до літератури або перестане цікавитися. А інша історія – те, що нова аудиторія, от молоді, допустимо, мої вірші, які я публікую в Фейсбуці, читає передовсім студентська аудиторія, і більшість з них абсолютно не в курсі того, що я писав прозу. І я думаю, що більшість з них, якби взялася за цю прозу, то би жахнулася і її кинула. Тому що в поезії це, ну, якби я зовсім інший вибудовую, інший світ, інший спосіб мовлення, і це інша література. І інша передовсім, власне, тому, що те, про що ви запитували. Моя проза все-таки, як би там її не розцінювати, належить до постмодерної традиції, де дуже велике значення має і іронічне відставання, і культура цитування, і інтертекстуальна компетентність, так би мовити, спільна, яка дозволяє і читачам, і письменникам в тих цитатах, в тих алюзіях, в тих натяках якось розібратися. Натомість оця от молода аудиторія студентська, очевидно, що її інтертекстуальна компетентність цілком відрізняється від моєї. Тобто набір базових книжок у них був інший, ніж у мене, набір базових фільмів, улюбленої музики інший, і так далі, і так далі. Тобто мої цитати тут не прочитуються взагалі. І тому, скажімо, в віршах я дуже рідко, радше по інерції, оці от постмодерні, так би мовити, методи вживаю, а насправді це просте художнє висловлювання, ну це то, що думаю, то кажу, а не так, як постмодерні, що я прочитав, я про це подумав, а тепер я з цим пограюся і може з того вийде щось моє. Люди читають, люди коментують, люди перепощують, тобто
ви зразу бачите реакцію свого читача? Чи от зручно постати свої вірші, публікуватися в соціальній мережі, і чи можете ви там себе назвати якимось поетом, видавця Марка Цукерберга? Фейсбук вимагає просто коротших текстів, бо дуже швидко йде стрічка новин, ніхто не буде читати там сторінку чи дві. Ну і так далі. Це якби окрема історія, власне, чому мені так добре пішли ці вірші, тому що це от ідеальна форма для, власне, для фейсбучної публікації. І я для себе, власне, цими публікаціями вирішую всі проблеми, комплекси, які зазвичай стоять перед письменником. Себто опублікуватися, показати свої твори людям, так, отримати якісь відгуки від цього. В Фейсбуці я це вирішую миттєво. Себто я зранку встав, написав віршик, його запостив, я отримав лайки, я подивився на шери, я подивився, яка реакція людей на це. Тобто все, те, що раніше мені був потрібен видавець, видавництво, там це мені абсолютно зараз не потрібно, тому що, власне, я кажу, як, умовно кажучи, творча людина, яка потребує, так, щоб показати свій продукт людям, я цілком задоволений можливостями соціальних мереж. Видавництво книжок, оці презентації, всі ці поїздки, це побічний продукт, це їхня, мається на увазі, видавців і культ-менеджерів, ініціатива, це їхній бізнес, їхні гроші. Я до цього нічого не маю спільного. Ну, тобто, роялті за книжки я дістаю, але це ж настільки мізерно, що про це смішно говорити. Тобто, для мене видання книжок зараз вже. Це такий собі, ну, приємний бонус, а іноді, як у випадку, от, з необхідністю їхати в довгий презентаційний тур, не дуже приємний бонус, бо я не люблю цього всього. А на коментарі? Та ніяк не реагую, ну, себто... Ви не відписуєте нікого? Я дуже рідко, ну як я коментую? Ну, люди ж коментують не зазвичай просто для того, щоб відмітитися. Ну, от якщо він в себе на своїй стрічці не запостив фоточку з котиком, ну, то він хоч якось десь там маякне, що він щось. Дуже рідко трапляється щось по суті, щось людина справді або щось запитує, або... Або принаймні якось так влучно коментуєш, то хоча б залайкаєш той коментар. Ну є, але в більшості випадків просто немає підстави для подальшої комунікації. Ну, людина висловила свою емоцію прекрасно. І декому вистачає просто натиснути на лайк без слів, а дехто там щось підпише. Ви такий автор, наближений до свого читача, тобто у вас більше 8 000 підписників. Справді, я ніколи не думав, що я буду писати вірші, що це буде популярно. Це ж не якась поезія високого гатунку. Це так от, власне, це поп-культура такого фейсбучного формату. Ну і екстра, це комусь подобається, це хтось слухає. Інша справа, що я собі здаю справу в тому, що це, ну, я навіть слово «успіх» це вибрав лапки, тому що це смішно, ну, 8 000, ну, що це, навіть якби мої книжки виходили накладом 8 000, то би було смішно, а вони не доходять, ну, 10 000 – це ж вважається, що це супер наклад на Україні. Що ви тоді вважаєте таким визнанням? Не знаю, може, музей Іздрика або щось таке? Та воно, ну, та мені кожен лайк визнання, але це все таке от по дрібницях. Розумієте, я то, що мені потрібно для, ну, аби відчувати себе задоволеним, повноцінним, шанованим і коханим, то я собі кажу, це мені Фейсбуку вистачає. А про успіх такого соціального масштабу мені не йдеться, тому що, ну, я якось з великими трудами від цього соціуму ізолювався, наскільки я зумів це робити. І якби я при цьому ще шанував якісь його відзнаки, ну, то було б принаймні нелогічно. Найбільший успіх для мене – це коли я знаю, що я щось добре написав. А я готував от збірку, повну збірку прозових творів, і змушений був це все перечитати. І був просто шокований, наскільки це все нікуди не годиться. І, але, якщо я там десь все-таки побачив 2-3 добрих оповідання, ну, принаймні, я знаю, що в мене є з десяток сторінок добре справді написаних,
Все, ніхто мені більшого не скаже, ніхто цього не заперечить, це я для себе знаю. Але ви нічого не виправляли в цій спірці, тобто все як було, так ви його і помістили? Та, ні, нічого не виправляв. Ну, розумієте, текст такий вже живе поза тобою, він вже живе поза тобою. І він живе в читацьких інтерпретаціях, а не на сторінках книжки. Тобто і виправляти щось в книжці – це зазіхати на чиюсь інтерпретацію, а їх багато, і вони мають таке ж право на існування, як і твоя власна. Тому я намагаюся, ну, тобто я не намагаюся, але маю собі таке правило все-таки. Бо є спокуса, завжди є спокуса, але уникати з такої спокуси. А як ви прийшли до музики? Зараз, здається, у таких відомих українських поетів тенденція якась. Жадана Собакі, у Андруховича Карбі. Музика постійно мене супроводжувала, але я ніколи не вважав себе настільки крутим, щоб якісь свої... Ну, тобто я і свої власні проекти реалізовував, але ну, мені це не подобалося. От я не можу сказати про свої музичні досягнення, про літературу, що от в мене є 10 сторінок, я за них відповідаю. Ні, в музиці я нічого такого не зробив. Але коли ми познайомилися з Грицьком Семенчуком, того, на відміну від мене, не було музичної освіти, ніби й немає. Але от наші музичні можливості і уподобання якимось чином так змонтувалися, що ми вирішили, що нам потрібно обов'язково робити музичний продукт спільний, ми його робимо. І, власне, це кардинально відрізняється і від Андруховича, від Жаданада, і фронтмен, соліст, зірка, який репрезентує власну поезію чи власні твори в музичному оформленні, в музичному супроводі. Ми граємо просто клубну музику, ми пишемо тексти, ми пишемо музику. Тобто тут не є поезія первинна взагалі. Я коли пишу віршики, то я пишу віршики з прицілом на можливість їхнього сценічного виконання і завжди думаю про драмтеатр. І, власне, дуже шкодую, що не маю, бо це є специфічний талант, не маю цього таланту до пісенних текстів. Ну, але так чи сяк нам вдається щось зробити спільно. Мені це подобається. І мені це подобається, власне, тому що це суто клубний проєкт. Тобто, ще раз скажу, ми не репрезентуємо літературу музичними засобами, ми просто приходимо в клуб і граємо, що називається, танчі. От, і якщо ми качаємо, то танчі добрі, не качаємо, то погані. І це дуже цікаво, це мені страшенно подобається.